Доброго дня всім. Говорять, що влада від Бога, і що кожен народ чи колектив заслуговує на такого керівника, який він сам. Тому мені дуже приємно бути частиною великої та дружньої олімпійської родини на чолі з її керівником Сергієм Назаровичем Губкою. Любий мій Ном, вітаю тебе з 30-річчям. Бажаю щастя, міцного здоров'я, добра, злагоди та процвітання. Люблю тебе, пишаюсь тобою.